цього дослідження до розділу «Поле політики та зацікавлені сторони процесу та комунікації між ними». Тут у цьому розділі ми старалися викласти тих, хто є цікавими сторонами, та як взагалі відбуваються процеси комунікації, впливу між ними, потрібні найбільш впливові. В результаті, скажімо так, обговорення і дослідження в 2013 році зрозуміло, що багато видатків держбюджету, в принципі, котрі повинні бути реалізовані, навіть в тому числі і на реалізацію НПД, кадрів і так далі, вони були дуже скорочені і не направлялися до екологічні цілі. Дуже була слабка фінансова підтримка, наслідок чого і також ряду інших факторів дуже багато функцій або не виконувалися, або їх виконували не властиві, скажімо так, не державні структури, а там громадські організації, проекти технічної допомоги і так далі, які компенсували цей брак коштів і зусиль в державній сфері. Але, говорячи про власне всі зацікавлені сторони, ми визначили ряд державних інституцій, котрі відповідають за розробку і реалізацію державної екологічної політики, поряд з Міністерством екології і природних ресурсів, низка центральних органів виконавчої влади, які там і в сфері управління Мінприроди, і не лише, але котрі великою мірою регулюють певну сферу екології, там і Держгірпромнагляд, Державне агентство енергозбереження, енергоефективності, та ряд також інших державних інституцій. Ну і звичайно, що це центральні органи наші, як і законодавчої влади, президент України, Верховна Рада, котра формує за візуальну політику, кабінет міністрів та ряд інших міністерств, без погодження, без, скажімо так, впливу яких не обходиться ніяка політика, в тому числі екологічна, це там і Міністерство фінансів, Міністерство економіки, Мінпаливенерго, також і місцеві. В 13-му році це було на початку ще територіальні органи, а потім це вже власні державні адміністрації і структурні підрозділи від структури. Громадські природоохоронні організації та рухи складали дуже важливу частину зацікавлених сторін в екологічному полі політики, тому що, як вже було сказано, вони взяли на себе велику функцію як експертну, так писали там і різні дослідження. Там, в тому числі там різні там навіть ті продукти, котрі по суті повинні виконувати державні органи, там і по заповідній справі, по водному фонду і дуже багато інших. Багато організацій так існує, виділено там серед них ті, котрі мають, скажімо так, таку досить вже усталену там структуру, досвід роботи. Менеджерську, таку якби експертну вже напрацювання і діяльність. Також серед зацікавлених сторін серед такого роль також грає, як завжди, наукові установи. Серед них, скажімо так, такими, що вносить найбільше вклад, ми виділили. Але це, скажімо так, хотіла просто додати, що це не є виключний перелік. Для того, щоб зробити короткий перелік, ми визначили ті і державні інституції, і громадські, і наукові, ті, котрі мають найбільший вплив і, скажімо так, внесок. Тому що це було б знову ж таки дуже довгі і великі дослідження, ми писали. Ми виділили Державну екологічну академію Мінприроди та ряд інститутів, які в сфері національної академії, в основному це є інститути Національної академії наук. Проєкти міжнародної технічної допомоги ЄБРР, програми розвитку ООН, ЮНІДО, ЮНЕП і ЄС дуже велику роль грали у 2013 році, і не тільки зараз вони грають ще більшу роль, тому що завдяки їм і завдяки їхньому фінансуванню проєктам вдається залучити експертів міжнародних, котрі можуть дати консультаційну допомогу, скажімо так, залучити і зробити команду експертів, котрі зможуть дати там проєкт, наприклад, підтримки секторальної Мінприроди, котрий там розробляє великою мірою
в сфері адаптації законодавства продукти, котрі міністерство саме навряд чи усилило. І ряд також інших функцій, які ці міжнародні інституції, вони є тим, котрі стимулюють міністерство і ряд інших органів в сфері екологічної політики працювати. І тому, власне, хотіла додати, що вони є тими, на кого ми спрямовуємо теж нашу оцінку, цей документ, щоб їм показати наші бачення, рекомендації, тому що вони великою мірою впливають на екологічну політику. Також через них ці рекомендації донесли якось і на наші державні органи. Між ними відбувається всіма комунікація, як і інформаційна, і також фінансова комунікація через розподілення коштів, через там те запрошення до спільної роботи, обмін інформацією, продуктами, напрацюваннями. Тут розширити трошки про комунікацію, тому що потрібно, напевно, говорити, що певні речі вони не можуть бути вирішені однією структурою будь-якою, а мова має йти про міжвідомчі органи. Наприклад, у нас є міжвідомча комісія зі змін клімату. Як вона працює, яка там комунікація, напевно, багато хто знає. Є координаційна рада національна з питань національної екомережі. На сьогоднішній день вона не працює і комунікації нема. Громадські ради не можуть бути посередниками, в принципі, як тут написано, це імітація. Так, тепер, скажімо, є басейнові ради, які мають опікуватися управлінням в басейнах річок. Вон В'ячеслав Андрійович і я, ми ходимо до басейнової ради Дніпра. І ми там працювали і знаємо, що це таке. Цей орган не працює і комунікації нема. Тобто комунікація не на рівні там слати один одному листи, а на рівні комунікативної співпраці. От я би про це додав. Дякую. Працюю в освіті, то я тут не знайшов жодного слова про екологічну освіту і про роль Міністерства освіти. Теж хочу навести приклад недавній. Ви знаєте, по телевізору показував про проблеми лиманів біля Одеси. І там Хаджибеївський лиман зараз намагаються рятувати, заливаючи туди морську воду. Куяльницький, так. Так от один із учнів старшокласників, він виступив на Малій академії наук, є така, де оцю програму розкритикував учень-старшокласник. А, тобто, я, можливо, додати про хоча б Міністерство освіти і екологічну освіту. Де включити? Це ціль один стратегії. Там, де написано, що має підвищитись в Україні екологічна свідомість. І ці питання якраз буде стосуються. Я далі буду говорити про це в розділі 5. Ні, Міністерство освіти може додати собі. А, це я зрозумів. Але в екологічній політиці, вже як в політиці екологічній, Міністерство освіти, воно, я би, чесно кажучи, подискутувала, чи варто вже. Просто це вже, скажімо так, освіта в нас забезпечує те, що потім ми маємо продукт, так? Щоб не було невігластва. Так, щоб було невігластва. Але вже на етапі формування екологічної політики, не знаю, чесно кажучи, чи. Проблема в тому, що у кожного відомства і громадських організацій своє бачення, свої інтереси, і вони суперечливі. Тобто поле політики – це безпрестанне, так сказати, з'ясування цих суперечностей і вдалі чи невдалі спроби їх розв'язання. І проблеми з громадськістю давно відомі, і от придумали каналізувати їх в громадські ради. А далі вже придумали способи взагалі, так сказати, робити ці ради керованими. Тобто державні організації хочуть мінімізувати собі клопоти і роблять це таким чином. Але, значить, і громадські організації теж такі хитромудрі і хочуть теж мінімізувати свої собі проблеми. Часто нам бракує знань про діяльність державних органів, і ми хочемо, так сказати, от, наполягати на кількох речах запозичених заходу, що громадянське суспільство – це авангард, ми – це громадянське суспільство. От як ми сказали, держава має так робити. І насправді, значить, якби дійсно ми мали повну інформацію, були представниками Бога на землі, так би і треба було робити. Але ж це не так. Ми дуже обмежені.
І знаючи, що нам не все відомо, треба розуміти, що всі інші мають право. Коли розроблялася екологічна стратегія, то наших головних опонентів, а це бізнес-асоціації, наші колеги-мудреці не позвали. Не позвали за стіл, щоб почути їх думку. І, звичайно, обійшовши їх тут, потім, коли доходить черга до виконання стратегії національного плану дій, тоді вони свою ніжку підставляють, а Мінприроди, оскільки воно слабше, ніж вони, воно мусить підпорядковуватися Енергоатому, Мінтрансу, Міненерго і іншим відомствам. Фактично, коли записувати в цей розділ всіх учасників екополітики, треба записати і Мінфін, і Мінекономіки, і Раду Нацбезпеки. Бо всіх запишеш і все одно не вийде. Значить, основна ідея, яка тут майже опущена в полі політики, що воно суперечило, що розробляючи такі речі, які називаються національними, треба чесно звати всіх і намагатися мінімізувати ці суперечності в тому, щоб спільно робити. Як вчора Мельничук цитував Андрія Демиденка, який має значні успіхи в методології, коли учасники національного процесу мають спільну, консолідовану мету, то щось буде. А як у всіх різне розуміння цієї мети, то толку не буде. І от через те, що цим суперечностям в цьому полі, в розділі поля політики не приділено достатньої уваги, треба це доповнити і зазначити, що давно було сказано, ще 15 років тому, що національний план – це не документ, а процес. Тобто важливо, щоб всі з усіма так зустрілися і усунули найбільші розбіжності, а не просто написати на папері, який все стерпить. Все стерпить. Питання в тому, що робити далі. Можна одне рішення додати? Такі документи такого рівня мають прийматися Верховною Радою стратегічно. Безперечно. Ми маємо приклад енергетична стратегія 2030 року, проста і оновлена. Затверджена перший раз Кабінетом міністрів, значить, другий раз перероблена, трошки оновлена робочою групою з компанії Ахметова. От ми маємо зараз такий державний документ такого рівня, який називається стратегія. А стратегіці, вони не мають, ми будемо казати. Ну, стратегія екологічної політики нас зверджена законом Верховної Ради. Ні. Енергетична стратегія. Екологічної політики вона затверджена Верховною Радою. Стратегія екологічної політики. Енергетична стратегія не затверджена. Так, то енергетична. Так, про національну екологічну політику. А вона складова. До речі, тим, хто цікавиться енергетичною стратегією, я бачила на сайті Національного інституту стратегічних досліджень, вони розробили нову енергетичну стратегію до 2035 року і вивісили її. Тому тобто? Національний інститут стратегічних досліджень при президентові. І зараз триває обговорення, тому ви можете теж подивитися. І там, до речі, багато по екологічних питаннях, по енергетичних об'єктах, по стратегічній екологічній оцінці. І що раз, це де обсуждення? Де я це бачила? Ну це точно оця стратегія є на сайті Національного інституту стратегічних досліджень. Вони його розробляли. А де обсуждення, я вже не пам'ятаю. Тут скоріше питання в тому, що да, стратегії само собою це можна пізніше там затверджуватися Верховною Радою, бо мати статус закону України. А тут мова про те, що сьогодні національний план дій по ідеї мав би затверджуватися у вигляді закону України, а не постановою Кабінету міністрів, як це зроблено. Ну, це суперечливо. Дозвольте, Олександр Андрійович, я вашу думку врахував, вже написавши. Саме через суспільну конфліктність визначення цілей найбільш адекватним місцем формування політики має бути парламент. У нашому випадку, насамперед, Комітет Верховної Ради з екополітики, а не Мінприроди, з причіпленими громадськими радами, де начебто представлені всі суспільні інтереси щодо довкілля. Можна додати, що статус закону, значить, буде вимагати відповідного реагування на стадії бюджет, прийняття бюджету. Ось що. Можна?
прошу. Вот этот вот тезис, я бы с ним не согласилась. Почему? В комитете Верховного Совета, что, у них есть специалисты? Теоретически в министерствах, если между ними налажена связь, то у них там должны быть специалисты по разным отраслям, которые это сама. А комитет Верховного Совета, это вообще ну просто люди, которые абсолютно никакого отношения. Это всі законопроекти, які надходять в комітет. Комітет він є органом, який, скажімо так, збирає депутатів, просто виконує технічну функцію по організації цих засідань, там по оцінці, там по допрацюванню, але він не спеціально пише законопроект. Значить, спеціаліст може оцінювати те, де є логіка, наука, принципи, все відшліфоване. А там, де є конфлікт, спеціалісти не розв'яжуть. Це якраз Верховну Раду. Бо там представники інтересів, шкурних інтересів, бізнесових. Але коли вже з ними домовишся, то щось буде. Хай вони і не спеціалісти, але вони представляють шкурні інтереси. Ну так, одна сторона. Чи є ще якісь доповнення?